всі, що наша красуня Одеса багатонаціональна, інтеркультурна, тому що більше 130 національностей. Я хочу подякувати, що ми маємо можливість сьогодні зібратися, продемонструвати красу болгарського народу. Це все завдяки сьогодні Збройним силам, які сьогодні боронять нашу країну, дають відсіч ворогу. І подяка Болгарському культурному центру, який організував це все. Всім присутнім тут, представникам дипломатичного корпусу. Дякую всім. Коли я зараз побачив це, як красиво. І нам треба це казати, показувати всім. Яке красиве, найкрасивіше місто Одеса. Тому що всі, хто проживає в Одесі, ми всі одесіти. Всі одесіти. Це красива багатонаціональна сім'я. От все, що хороше є з тих національностей, які сьогодні живуть в Одесі, вони всі об'єднались, і оце є і така національність, як ми кажемо, одесіти. Тому дякую болгарському народові. Дякую всім, хто сьогодні приймає участь. Хай щастить, як найшвидше нам перемоги. Слава Україні! Вітати всіх вас зі святом Кирила Мефодія. Це дійсно ті люди, які дали надію. Тому що знання – це майбутнє. Знання, алфавіт, те, що вони дали надію сотням тисяч, мільйонам, десяткам мільйонів людей на багато-багато століть попереду. І хочу сказати, що на сьогоднішній день та дружба, та взаємодія національностей в нашому місті – це те, що є природнім. Зі святом вас! Гарного фестивалю! З Днем славянської письменності! Бажаю здоров'я, міра і побіди.